Мої вітання. Кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати про події понеділка, 22 квітня, в студії Оксана Страмнова, сурдопереклад Валентини Туніної. Другий тур виборів президента на Херсонщині – оцінка Комітету виборців України. Розказав про неї голова обласного осередку Дементій Білий. За словами Дементія Білого, особливістю дня голосування у другому турі стало активне поширення в соціальних мережах маніпулятивної інформації про правила заповнення бюлетенів. Зокрема, вказувалось, що при заповненні бюлетеня потрібно не лише проголосувати за одного з кандидатів, а й одночасно викреслити прізвище іншого чи поставити інші позначки напроти його прізвища. До нас, спостерігачів, стали звертатися, і до нашої приймальної громадської приймальної КВУ стали звертатися звичайні люди, херсонці, і питати, чи дійсно змінився порядок заповнення бюлетенів, чи дійсно це так відбувається. То ми зрозуміли, що оця віртуальність, вона вийшла за межі Фейсбуку, і вже звичайні городяни вже були трошки дезорієнтовані. Повний сюжет дивіться у наступних випусках Таврійських новин. Громадянська мережа «Опора» представила результати своїх спостережень у день голосування на Херсонщині. Крім зафіксованих цією організацією порушень, оголосили результати паралельного підрахунку голосів. Подробиці – далі у відеосюжеті. Незважаючи на ті помилки, неточності або в певний момент і порушення виборчого закону, але вибори пройшли у відповідності до принципів, до основ законності, демократичності, і ми можемо говорити, що в Україні відбувся такий демократичний транзит влади, і що накопичується вже така інституційна спроможність, і виборці беруть на себе як громадянську обов'язок брати участь, і явка була майже 60% в середньому по Херсонській області. Під час другого туру виборів президента України майже 1300 спостерігачів громадянської мережі «Опора», говорить її координатор Максим Єлігулашвілі, паралельно рахували голоси. По результатам можемо говорити, що кандидат Володимир Зеленський набрав 73,2%, чинний президент Петро Порошенко 24,3% і похибці 1,5%. Відповідно, це зараз очікуємо на встановлення результатів по всій країні і подивимося, наскільки воно відповідає і корелюється. Наші дані і дані ЦВК. Прес-секретарка «Опори» Катерина Пономаренко говорить, що спостерігачі фіксували різноманітні порушення як членами ДВК, так і виборцями. В принципі, серйозних порушень не було. У деяких дільницях, в районах, в селах приміщення для голосування члени ДВК сиділи в одному, а скриньки знаходилися в іншому приміщенні, хоча за законом вони повинні бути в полі зору. Але на такі порушення, в принципі, після зауважень спостерігачів «Опори» нормально реагували члени комісії та вони їх виправляли. Так, наприклад, що не були розвішені інформаційні плакати кандидатів в президенти. Теж таке було, але їх потім розвішували після зауважень. Що стосується порушень, які самі виборці робили, це були такі поодинокі випадки, наприклад, фотографування бюлетеня, відеозйомки бюлетеня. Це були випадки голосування поза кабінкою, але люди це робили настільки швидко, людина, там якась бабуся, взяла бюлетень, швидко намалювала там галочку, вкинула і все, і пішла з дільниці. Під час виборів підрозділи поліції отримали 51 звернення про порушення. За майже 30 повідомленнями прийняті законні рішення. 22 звернення перевіряються. В день виборів поліція зареєструвала 10 повідомлень про незаконну агітацію, 9 – про конфліктні ситуації на дільницях, 8 – про відсутність громадян у списках виборців та 6 скарг на неприбуття членів комісії до виборців для голосування на дому. Ольга Ляшенка, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. На 16:30 на Херсонщині опрацьовано 99,9% протоколів, повідомляється на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. На 182-му, 183-му, 184-му – 100%, на 185-му – 97,64%, на 186-му – 98,79%.
Загалом по Україні на 16.30 опрацьовано 99,53% бюлетенів. За Володимира Зеленського проголосувало 73,23% виборців. Петро Порошенко набрав 24,45%. Херсонщина проголосувала так. Володимир Зеленський – 82,99%. Петро Порошенко – 15,08%. Голова Каховської райдержадміністрації Валерій Салтиков перший в області написав заяву на звільнення з посади за власним бажанням. Він не став чекати рішення нового президента. Чому, Валерій Салтиков розказав кореспондентам Суспільного телефоном. Я пишу заяву, тому що не хочу бути як опозиція, яка була там, чим гірше, тим краще. Хочу звільнити місце. Без пафосу, щоб мій наступник, який прийде, зміг працювати і подовжувати те, що ми вже зробили. Для району зроблено дуже багато. Оптимізовані школи, децентралізації, дороги. І, на жаль, люди це не побачили або не оцінили так, як скільки сил туди вкладено. Тому я залишаю цю посаду без сорому, без всякого пафосу. Студенти Херсонського гідрометеорологічного технікуму та учні спеціалізованої школи номер 1 долучилися до всесвітньої ініціативи «Дерева миру». Біля школи вони висадили кущі самшиту. З учасниками еко-заходу спілкувалися кореспонденти Суспільного. Перед тим, як саджати кущі, студенти провели з дітьми руханку на екологічну тематику. Молодці, ми разом з вами розігнали погоду. Тепер погода в нас взагалі чудова для того, щоб саджати дерева. А як саджати дерева? Зараз ми з вами всі разом. Зараз всі разом побудемо у ролі деревця. Потім студенти скопали ділянку біля школи і разом з учнями висадили 20 кущів самшиту. Для роботи вистачило 2 лопат і 10 відер води. Нам головне, щоб кущі доглядалися, говорить викладачка технікуму Світлана Букарева. Сьогоднішня наша ініціатива називається «Всесвітня ініціатива «Дерева миру». Напевне, ми побачили, що у нас сьогодні ще червоні маки. Це символ ініціативи. Чому червоний мак? Тому що є символом добра, миру і злагоди. Тобто, взагалі, вперше ця ініціатива вона була утворена чи запропонована саме в Україні в 2015 році. І ми вже вп'яте приймаємо участь у цій ініціативі. Тобто, мета цієї ініціативи – посадити дерево з такою енергетикою за злагоду, за мир. Я посаджу дерево миру, нехай дізнаються усі про нашу єдність, нашу силу, про те, коли рука в руці. Про те, що я війни не хочу. Я всьому світу покажу. Відкрию двері, вийду з дому і дерева миру посаджу. У кожного року в нас в технікумі проходить декілька таких акцій, і ми намагаємося у кожній приймати участь. Кущі для висадки обирали студенти, а гроші за самшит – майже 800 гривень – заплатили співорганізатори заходу. Третій рік поспіль ми допомагаємо гідрометеорологічному технікуму висадці дерев миру. Ми є їхніми партнерами, вони є нашими партнерами. Основна мета – це привити нашим дітям, молоді, любов до природи. Тому що ви знаєте, яка зараз екологічна катастрофа взагалі надвигається на нашу планету, в принципі, в якій ми знаходимося. А через ігри, через висадки дерев миру, через потім майстер-класи, які ми проводимо з дітьми, ми показуємо, що це потрібно, необхідно робити, це весело і навпаки це якось зближить один одного. А враховуючи ще, що ми займаємося дітьми, як ви знаєте, і дітьми з особливими потребами, ми щороку вибираємо заклад, в якому діти, які ніколи, в принципі, такі речі не робили. Повний сюжет дивіться у наступному випуску «Таврійських новин». Ну, а поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо «Херсон». А також